Ми говоримо про заборони, про локдаун з 8 по 24 січня. Ну, дійсно читали і бачили багато обурення людей, які не могли чогось знайти в магазинах. Ви все знайшли чи ви заздалегідь підготувалися просто? Мені не було часу ці дні ходити по магазинах, бо я з дитини був. Але Росіта буквально вчора мені розказувала, от дитячий одяг не можна купити. Тобто заїхала. Щось купити можна в тому ж магазині, інше купити не можна. Тобто логіка абсолютно дурна. Коли міністр охорони здоров'я радить, що треба було наперед купляти шкарпетки, я згадав свою тітю Раю, на жаль, уже покійна. Пам'ятаю, в дитинстві з інтерната приїжджав у Комунарськ. Зараз це Алчевськ, тоді він називався Комунарськ. І тітя Рая в ті 90-ті, 80-ті, весь цей дефіцит, у неї була двокімнатна квартира в старому дерев'яному будинку на посілку. І одна кімната була заставлена, чим тільки не була заставлена. І крупи, і макарони, і сахар, і шкарпетки, і якісь там білизна постільна, і так далі, і так далі. І скільки я не приїжджав, вона померла, а воно все оце було забите. Тому, коли міністр наперед радить, то шкарпетки купляти, то ще щось купляти, чи каже онлайн купуйте, хай попробує купити онлайн. Коли ти маєш заплатити там 50 гривень за шкарпетки і 100 гривень за доставку, от тобі весь онлайн. А в селі люди, які онлайн, що вони де там немає купують? Навіть 3G, мабуть. Да. Тобто я скажу, що бачите, недаром же ж люди називаються не локдаун, а локдаун. Чому на Буковелі тисячам без намордників, без масок можна? Тому що там президент відпочиває. А чому водку продавати можна, а книжки продавати не можна? Чим книжки заважають боротьбі з короною? Водка, виявляється, це продукт першої необхідності, який можна продавати, а книги, виявляється, продавати не можна. І так добили вітчизняне книговидання. Чи дитячі речі? Памперси купити можна, а дитячі шкарпетки, чи колготки, чи якийсь комбінезончик купити в тому ж магазині не можна. Я вважаю, що насправді все це дуже, дуже непрофесійно, некомпетентно і дуже-дуже незрозуміло для більшості людей. Хіба у магазинчику маленькому, де один продавець, де там заходять люди по черзі, хіба там більша ймовірність заразитися короною, ніж на лижному курорті, де тисячі людей на підйомниках? Просте питання. На жаль, на таких багато простих питань немає таких самих простих відповідей, яких чекають люди.